подарувати вам пісенний вечір. Аматорський колектив, утворений у 2012 році при Бучицькому територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг. У цьому році, у листопаді місяці, виповнюється 5 років з дня перших зустрічей та з дня заснування гурту «Надвечір'я». Учасниками хору є люди похилого віку, але молоді душею. Їхні пісні звучать на районній та обласній сценах. Минулого року, в травні місяці, у цьому ж арт-творі проведено запис пісні «Ось збирались козаченьки» для програми «Folk Music». У вересні на першому національному каналі України в ефір вийшла програма з Оксаною Пекун за участю «Надвечір'я». Тому «Надвечір'я» хоче заспівати вам українські пісні і подарувати хвилини радості. Керівником колективу є Василь Петрович Дем'янчук, заслужений працівник культури України. До вашої уваги авторський вірш у виконанні Дарії Фарботи. Я так люблю тебе, надвечір'я моє, коли на репетицію йду, то так радію, здається, ніби молодію. Так стає легко на душі, тут мої друзі ніби рідні всі, тут душа моя співає. Люблю я Василь Петрович на баяні граю, я все люблю і хочу, щоб ще довго-довго так було, а наше надвечір'я жило і жило. А візиткою гурту є пісня «Надвечір'я». Слова і музику до неї написав Василь Дем'янчук. Oh,
показали свої почуття, думки, надії та хвилювання. Та пісня не лише береже те, що важливо для людини, а ще веселить її та лікує душевний біль. Тому знайшлись такі люди, для яких пісня стала розрадою. Це учасники надвечір'я. Кожного дня до територіального центру приходили пенсіонери, яким не байдужа українська пісня. За горнятком чаю та веселими піснями зібралось 9 чоловік. До них завітав Василь Петрович. Незабаром він погодився проводити репетиції. Вивчались нові пісні, формувався хор, чоловічий та жіночий ансамблі. Багато народних пісень загублено в часі, але дуже багато дійшло до нас. Вони надруковані в різноманітних збірниках, які називаються пісенниками. Напевне, у наш час в кожній сім'ї зберігається збірничок українських народних пісень. Для вас прозвучить українська народна пісня «Ой, на горі, на високій». Терновая.
гарні, мелодійні. Особливо це помічають іноземці, які зазвичай просто вражені до глибини душі після знайомства з ними. Навіть якщо не зовсім розуміють, про що ці пісні, чомусь вони приходяться їм до смаку та здаються дуже глибокими та красивими. Повільні журливі пісні навіюють нам спогади, роздуми, переживання, душевний трепет. Рухливі жартівливі пісні збуджують веселий настрій, породжують бажання веселитися, сміятися. А головне, у кожній такій пісні виразно вчувається глибоко прихована мораль. Ось зразок такого пісенного шедевру «Добрий вечір, сусідонько». Цыганочка молода, цыганочка молода, цыганочка молода.
музику та пісні. Співи оточують нас від самого початку нашого життя. Перший спів, який ми чуємо, це колискова, яку нам співає мама або бабуся, і в ній бринить материнське тепло, любов та ласка. Вдалі дотепні слова разом з простою мелодією легко проникають в душу людини, а легка прихована іронія змушує то поспівчувати, то посміятися, а то й обуритися на негативні образи в пісні. Наприклад, «Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Бо молодша сестра сідельце сховала». Саме такий настрій створює українська народна пісня «Чом ти не прийшов?». А ще радість приносить всім оповідання, розповіді, вірші та гуморески. До вашої уваги гуморецька захотіла наша Галя трохи мандрувати у виконанні Шевчук-Орисі. Захотіла наша Галя трохи мандрувати. Поїхала за кордон роботи шукати. Приїхала за кордон, вулицями бродить, аж нараз якийсь панок до неї підходить. Може, хочете роботу? Він її питає. Тож ходіть зараз зі мною, вона вас чекає. Привів Галю у котеч, завів до кімнати, треба цього парубка якось доглядати. Та й змирилась усім цим, а куди діватись? Тепер треба помаленько до парубка братись. Будувала, накувала, на руках, на візку возила, а старе так верещало, як нечиста сила. Та й чого ж ти верещиш? Що маю робити?
чи ти хочеш, щоб тебе на руках носити? Взяла бідна дрантюха на руки та й носить, та й вухам своїм не вірить, що воно щось просить. Шлях, де тебе діду трафив, старе дурнувате, з нього сиплеться пісок, а воно кохати. Та й змирилась усім цим, не хотіла нічого, та й чим скорше верталася до милого свого. Народні пісні виконують великі та малі хори, різні ансамблі та співаки-солісти. З простих народних мелодій композитори створюють великі музичні полотна. Тому учасники гурту найбільше полюбляють співати українські народні пісні. На одній із репетицій вони запропонували назвати свій колектив «Надвечір'я». Чому саме так? Пояснили дуже просто. Вони є людьми похилого віку, але молоді душею. І подібних собі бачать по телевізору на першому національному каналі у програмі «Folk Music». В репертуарі гурту «Надвечір'я» є 40 українських пісень. Однією з них є пісня «Ой, у полі криниченька». Я.
У народну пісню вкладено душу всіх, хто співав її протягом багатьох років. І кожен, хто співає її знову, додає до неї частку своєї власної душі. І тому народна пісня – це істинна духовна скарбниця. Можливо, зараз серед молоді не дуже модно слухати народну пісню, але я знаю, що музичний стиль фольк, де поєднується надбання сучасної музики та традиції народних співів, зараз дуже популярний в світі. Одноденні пісеньки швидко забуваються, а народна пісня залишається. Просто не всі ще, гонячись за модою, усвідомили її цінність у своєму житті. Пісня «Вишивала мати сорочку». Учасники гурту «Надвечір'я» пронесли не одну співанку
І сьогодні вони готові поділитися з вами. Пісня «Ой, ти горо кремінная». Наш народ має велику скарбницю пісень, казок, легенд, переказів, дум, якими можна пишатися, як райськими квітами. Деякі з них пройшли крізь довгі століття і ще сьогодні причаровують блиском дорогоцінних самоцвітів. Народних пісень є так багато, що якби кожного дня вивчати одну нову пісню, на вивчення усіх не вистачило б людського життя. І як би не проходили будні людини, завжди знайдеться хвилинка для сміху та жарту. Слово надається учаснику надвечір'я Лисому Андрію, гумореска, галичанин у Львові. Здивило ще два дядьки і завели розмову. Став один розповідати, як їхав до Львова. І от Львів очима нашого галичани. Там то хата коло хати, так близенько, що й за хати не поставиш восени. Там то хата коло хати, а не ті ще друга хата зі 100 метрів від землі. Є там хатки невеликі, отакі, як нас на дикі, восени овес кладуть. Них пани там засідають, як пси з буди виглядають і газети продають. Там то кажуть, що да так, всю роботу робить пан. Пан продає, пан купує, пан і горшки там дротує, тротуари замітає, пан болото там згортає, всю роботу робить пан.
а свинські фости, гуляші, фляки, кубасу, печені раки, все жируть тоді пани. А грім, що в селі робить шкоду, товче людей, б'є худобу, тягне вози через дріт. А в тих возах людей, як снопів, як вівсяних околотів у студолі у газди. Плюнув їм та пішов далі, аж тут мене поліцаї обскочили, мов ті пси. Кричуть, сваруть, матюкають, бо плюнув. По кишенях заглядають, мати Боже, сохрани. Ледве мші з душею вирвав, так ніби мені дідько пірво, до колії почвалав. Пісня «Ав'ярини за двором». Найдорожчі – мова і пісня. Пісня «Приймаченько» у виконанні чоловічого ансамблю. Bye.
є однією із святинь нашого народу, його найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою, геніальною поетичною біографією. Тому учасники гурту є великими шанувальниками саме українських народних пісень. Гурт «Надвечір'я» налічує 19 учасників, у складі яких є Булатова Тетяна Клавдіївна, Гірійчук Поросковія Максимівна, Бобзар Богдана Олексіївна, Кривулич Михайло Іванович, Крижанівська Юля Михайлівна, Листюк Євген Михайлович, Лисий Андрій Михайлович, Лукенєва Майя Степанівна, Степанюк Тетяна Григорівна, Барбота Дарія Михайлівна, Дем'янчук Нестор Михайлович, Шевчук Ориса Михайлівна, Луцик Марія Павлівна, Кабурська Мирослава Іванівна, Жуковська Кристина Йосипівна, Гусів Ярослава Петрівна, Баб'як Роман Миронович, Мандзак Михайло Григорович, Кутуйма Володимир Степанович. А ще Машталєв Дана Антонівна, Комих Олександра Антонівна, Путей Володимир Васильович, Синечко Діонізій Іванович, Ющик Надія Ярославівна, Шамбель Богдан Зиновійович, Птиць Емілія Васильівна, Кілочко Тетяна Павлівна, які за станом здоров'я та за інших поважних причин не можуть брати участь у репетиціях та виступах, але були активними учасниками на протязі 4 років гурту «Надвечір'я». Зараз серед нас немає Холодницького Ярослава Григоровича та Кохановської Дарії Антонівни, які були першими і яскравими учасниками нашого гурту. Доля розпорядилася так, що їхнє життя обірвалось. Але по собі вони залишили оптимізм, любов до пісні, молодість душі та світлу пам'ять. Пісня «Мамина сльоза» у виконанні Листюка Євгена. Куди, куди мене питала мати, а я і сам не знаю ще куди. Росою милась марева біля хати, і зацвіла сльозою. Чому, чому так пізно?
сину став питати, чому не знало серце Бога те, що тільки мати може вічно ждати. А час не жде, ніколи час не жде. Матеріальна культура, але вічними і незнищеними залишаються духовні цінності, серед яких пісня. Люди не втратили любові до народної пісні, вона живе в кожному домі, і пісня живе серед нас. І на завершення нашого виступу в'язанка українських народних пісень під назвою «Гай зелененький». Thank you.
надіємось, що подарували вам хвилини відпочинку. Хочемо, щоб у вас не лише сьогодні, а завжди був хороший настрій, щоб кожен день додавав бадьорості, щоб сонячне проміння зігрівало серця, і кожен з вас залишався молодим і тілом, і душею. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, щастя, доброї долі, втіхи, багатства, мирного неба, спокою душі і довгих років життя. Центру від нашого гурту «Надвечір'я» подякувати вам за такий теплий прийом, побажати вам доброго настрою, надалі вечір, я так зрозумів, продовжується. А від себе і від вашої імені хочу подякувати також нашому гурту «Надвечір'я» за високий професіоналізм, за те, що вони не шкодують свого часу і дарують нам теплі почуття, добрий настрій і так далі. Тож бажаю вам міцного здоров'я, дорогі мої, далі творчих успіхів, наснаги, міцного здоров'я і всього найкращого. Спасибо. Слава Україні! Поставлено в замін, що будемо робити? Забрати цю бутилку. А що будемо робити? Воно з